Астайм, я Богдан Цілпин. Конгрес США рішуче підтримує право українського народу вільно обирати свій уряд та визначати власне майбутнє, а також засуджує спроби зовнішніх сил, включаючи уряд Росії та її агентів і прихильників, втручатися в українські вибори шляхом залякування, насильства та обману. Це цитата із затвердженої сьогодні резолюції Комітету із закордонних справ Палати представників. Автори закликають міжнародну спільноту завадити спробам Кремля узаконити владу бойовиків на захоплених українських територіях з допомогою нелегітимних місцевих виборів. Ключовим етапом втілення у життя Мінських угод є проведення вільних і чесних виборів на території усієї України, а у майбутньому, як передбачають угоди, і на Донбасі, який зараз під контролем підтримуваних Росією сепаратистів. Місцеві вибори відбудуться 25 жовтня на всій території України за винятком контрольованих сепаратистами регіонів. Ця резолюція засуджує спроби Росії якимось чином вплинути на вибори, зокрема через залякування та насильство. Таку тактику вже застосовували у минулому. Цього не можна допустити знову. Подібні спроби повинні бути беззастережно засуджені.